Міністр охорони здоров'я закликав міжнародні правозахисні організації засудити ганебні дії агресора. Російські нападники обстріляли бригади екстреної медичної допомоги у Запорізькій області і лікарню в Мелітополі. Під вогнем і шпиталь на Київщині. У Мар'янівці Вишгородського району російські війська цинічно завдали авіаудару по мирних мешканцях села. На щастя, минулося без жертв серед медиків. Це кричуще порушення, адже лікарі лише за ніч надали допомогу 50 пораненим. Медики продовжують безперебійно працювати. За ніч в українській лікарні потрапило більше 50 людей з пораненням. На півночі Київської області в селі Мар'янівці не можуть отримати медичну допомогу поранені мешканці України. Також агресор застосував зброю проти медиків в Чернігові на території лікарні, яка надає психіатричну медичну допомогу. Все це є порушенням Женевської конвенції.